Будем открывать пляжный сезон, да, Катерина? Да. Решили. Я уже два раза купалась. Порубить, а потом сходить на пляж. Вчера был дождь, и сегодня такие хмарки на небе. Ну, надеюсь. Нас это не остановит. Да? А как будет холодно? Будет холодно. Там он дедушка нас и сзади прямує. Светаем. Зараз подивимся, что там. Чи водичка тепла, чи ні? Не знаю, як для мене, то вода холодна. Але чиста. Освіжилися. Що? Тут горіхи, бачиш, ось такий здоровий горіх. Зараз якраз воно впаїли. Якби не вітер, було б тепліше трошки, звісно. А так, що воно вітер. Така березка тут. Літо. Мив дідушка ноги. Русал. Ага. Ну що, пішли далі? Да. Пішли. Ой, така водичка хороша. Ой, яка красота тут. Вітерець, бачиш? І кувшинки вже, дивися, є. Кувшинки, лілії. Бачиш? Такі тут. Така природа. А вони теж тоже туди посунули. Ну, може, люди приїхали. Гості. Ой, красота. Дишите, дишите. Ну, якби не вітер, воно було б хорошо, а так що вітерець, воно прохладно. Нормально, що літня погода. А комарчик є. Це ось шовковичка тут. Ну, комарів, звісно. Ну що, якось? Смачна? О, чорненька, дивись, яка хороша. Не, я типа... Така шовковичка. Ой, не видно. Ну, йдем. Це ось розуба, така шовковиця. Тут її так багато-багато на дереві. Що, Катеринка нарвала вже? Ой, яка красива. Диви, яка гарна. Вона не кисла, бо та трошки кислувата, а ця хороша ж. Дідушка там он. Рве. Ну що, дід? Збираєш урожай? А ну продемонструй. Ой, яка гарна взагалі. Крупна така, слухай. Трима. Ні, це Катерині, я не хочу. Я не хочу. Ти сам може їж вже. У мене є щось багато. Беріть. Я хочу.
Так, дедушка у нас уезжает. Мы остаемся одни. Дед, може підвести? Не хочеш? Добре. Все, дід. На яку сюди? Сюди на першу. Боже, він ніколи не їхав автобусом назад. Це катастрофа. Раз їхав. Раз. А я ще не їхала. Я їхала то з дачі і ту машину підібрала. Машину вже з'їздить, можна швидко може поїхати. Ну, зараз побачимо. Катерина поїхала. Поїхав наш дідусь на машині. Не ждали автобуса. Ой, які ось красиві розочки. На сонечку тут їм так добре. Така краса. І тут ось така краса. Ой, люблю червень місяць. Скільки квітів цвіте, ті відцвіли, ті зацвіли. Тут ось така у нас горочка така. Так їм тут гарно на сонці ввечері. Але дуже жарко. Сьогодні така спека була цілий день. Красиві розочки. Оце зацвіла лаванда вже. Ось такі квіточки в неї. Пахне. Щось трошки скучно без нашого дідушки Юри. Но в нас є робота. Цей тиждень має бути дуже сухо. То ми залишилися, щоб поливати, бо все засохне. Ще ось підуспіють наші черешні. Дивіться, які красиві ось. Трошки підуспіють, будемо рвати. Яка краса. І треба на вечір поливати.